Весна в природі – надзвичайне диво. Все тягнеться до сонця і тепла. Так щастя й диво, радості багато, неначе світла казка ожила. Прокинулось все, радо зацвітає, любов дарує, ласку і красу, і ніжна пісня в небеса злітає, а сонечко засвічує росу. Весна нам принесла тепло і світло, надію, мрію і найкраще все. А на землі так дружно все розквітло. Весна в цей світ ясну красу несе.